Порожні вулиці, розтрощені будинки. У Бахмуті скрізь і майже постійно чути вибухи. Ворог б'є по місту, здається, з усіх можливих видів озброєння. Рашисти вже давно підійшли в притул до міста, та попри постійні заклики місцевої влади до евакуації, у Бахмуті досі живуть люди. Їх рідко можна зустріти на вулиці. Тут їздять переважно автомобілі військових та волонтерів. Спецпідрозділ Нацгвардії тут, у Бахмуті, займається контрдиверсійною боротьбою. І зовсім нещодавно вони повернулися з виїзду. На цих кадрах нацгвардійці штурмують позиції російських найманців. Боротьба ведеться за кожен будинок, за кожен клаптик українського міста. Попри намагання ворога просунутися вперед, наші захисники обороняються і руйнують усі загарбницькі плани окупаційного війська. Все, погнали. Ми бачимо картину, що кадрові військові Російської Федерації менш активні. Тому Російська Федерація більш почала використовувати найманців, які зараз протистоять нам. А це перехоплення телефонної розмови – черговий доказ того, що Росія не шкодує своїх людей і жене їх уперед, мов скотину на забій. Саша, Карабас, записуй, код командира. Передай Гайоту, щоб розстріляв Бойдінова правою групою і йшов вперед, як прийняв. По перехватам, по всій картинці, що складається на лінії фронту, бачимо, що підрозділи ті самі, навіть Вагнер, відказуються йти вперед, їх постійно підганяють, були випадки, навіть розстрілюють. Наші бійці розповідають, попри шалені втрати, рашисти, мов закляті, продовжують бігти під кулі. На околицях Бахмута земля буквально встелена тілами окупантів. А он, вообще целая ОПГ лежить. Лохов. Красне покаже. Попри постійні напружені бої, українські воїни продовжують триматися і обіцяють боронити місто-фортецю надалі. У хлопців бойовий дух нормальний. Стоїмо скільки треба. Всі задачі, які покладені на підрозділ, виконаємо. Перемога за нами. Даяна Левченко, Михайло Манилюк, Анастасія Бобовнікова, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.